Втілення ідеї власної справи зазвичай розпочинається зі створення невеликого підприємства. Основна проблема суб'єктів малого бізнесу – нестача стартового капіталу, оборотних коштів. За грошима підприємці йдуть до банків, аби отримати позику. Відсоткова ставка – 20% і вище. Для підтримки малого бізнесу у Сумській області діє регіональна програма часткової компенсації сплачених відсотків за кредитами, отриманими у державних банківських установах. Як працює ця програма? Будь-який підприємець, оборот якого, обсяг оборотних коштів, якого не перевищує 10 мільйонів євро на рік, може звернутися за компенсацією відсоткових ставок за кредитами. Ці всі пропозиції подаються на розгляд конкурсної комісії, потім шляхом, знову ж таки, проведення конкурсу обирається переможець і компенсуються відсотки за наданими кредитами. Я думаю, що ця програма вкрай важлива для підтримки саме малого підприємництва, тому що всі ми розуміємо, як важко інколи винайти ресурси для того, щоб розпочати власну справу. Ця програма якраз і дає можливість молодим підприємцям розвиватися. Тому запрошуємо всіх уже приймати участь в цій програмі, звертатися, особливо в районах. Хотілося б, щоб керівники на місцях більш детально розповідали про цю програму, тому що деякі люди навіть не знають, що вона існує. Хоча вона досить дієва і може бути корисною для розвитку підприємництва області. Програма у першу чергу має на меті підтримку невеликих підприємств у селах, районних центрах та об'єднаних територіальних громадах. Підприємці, які отримали кредити в державних банках на ведення своєї діяльності, мають зараз змогу компенсувати відсотки по цим кредитам. Тобто із двох бюджетів, із сільських ОТГ або районних бюджетів і обласного бюджету компенсується ця відсоткова ставка. Тобто наразі це 80% від відсоткової ставки. Тобто якщо людина має 20% річних, то приблизно 16% з бюджету буде компенсація. Програма фінансується з обласного, районних та бюджетів ОТГ. У цьому 2019 році загальна сума на фінансову підтримку вона складає 6,3 мільйонів гривень. Тобто з них 3 мільйони – це обласний бюджет, 2,8 мільйонів – це бюджети районів і пів мільйона гривень – це виділили з бюджетів об'єднаних територіальних громад. Програма компенсації сплачених відсотків за кредитами, отриманими у державних банківських установах для підприємців, діє на Сумщині з 2017 року. А якщо брати результати минулого 2018 року, то за його підсумками у нас вже 20 підприємців з усієї Сумської області скористувалися цією фінансовою підтримкою. Вони подали загалом 25 проєктів, бо дозволено одному підприємцю подавати більше одного проєкту. І одержали, якщо брати сукупно всю суму фінансової підтримки, то вони одержали 840 тисяч гривень саме на компенсацію цих банківських відсотків. Серед учасників програми – завод з виробництва сільськогосподарської техніки, який працює у Кролевецькому районі. Кредит для купівлі верстата оформили влітку. Кошти – це якби кров економіки, тобто для того, щоб працювати, необхідно саме кошти використовувати. І дуже зручно, що кредит в кінці кінців вийшов дешевим. Тобто реально ми платимо щомісяця 6 тисяч гривень відсотків, але районна і обласна влада нам із цих 6 компенсує 4800. Тобто нам цей кредит вартує 1200 гривень в місяць. Завдяки участі у програмі вдається зекономити близько 50 тисяч гривень, підрахували на підприємстві. Не можна розвиватись, не маючи коштів. Брати кошти там під 20 і більше відсотків у рік – це якби нереально. Тобто, якби не було цієї програми, ми платили там річних 24%. Тобто, нам банк нарахував 24% річних. А так, практично, це буде там відсотків 5-6 річних – це якби нормальні європейські ставки відсотків. Участь у програмі часткової компенсації сплачених відсотків за кредитами можуть взяти суб'єкти малого бізнесу, які здійснюють діяльність у сільській місцевості, на територіях районів області та об'єднаних територіальних громад. Основні вимоги – це ведення підприємницької діяльності на протязі 6 місяців до моменту подачі документів,
Тобто, щоб не було заборгованості перед бюджетом зі сплати податків, щоб людина не знаходилась на стадії ліквідації чи припинення діяльності, це ось є такі, і щоб не мала заборгованості по інших банках, по кредитам та іншим. Для участі у програмі підприємець має пройти місцевий і обласний конкурси. Якщо підприємець бажає прийняти участь у програмі, перш за все, він повинен мати кредит. Має по ньому сплачувати і тіла, і відсотки, і вже після цього він звертається до обласного фонду підтримки підприємництва, здає відповідний пакет документів, він там не важкий, майже всі документи перебувають в банківській установі, і ми співпрацюємо з банками, тобто банк майже весь пакет документів передає підприємцю, і йому нічого не треба вигадувати, щось там писати, просто взяти там і принести сюди. Збір документів не займає багато часу, натомість участь у програмі дозволяє суттєво заощадити на відсотках, говорить Світлана Грищенко. Її підприємство обробляє майже 300 гектарів землі у Липоводолинському районі. В 2017 році додавалося землі, ми вже знали, що будемо обробляти більшу кількість землі і потрібні були оборотні кошти. Звернулася в Приватбанк, де обслуговуємося, і керуюча Приватбанком розповіла мені про свої програми, і ми скористалися програмою Куб, кредитом Куб для підприємницької діяльності. Получилося доволі швидко, задоволені. Керуюча Приватбанком розповіла про потім, коли вже ми користувалися кредитом, сплачували відсотки, вона розповіла про програму по відшкодуванню відсотків. І ми зайнялися вивченням даного питання, зібрали пакет документів і предоставили в нашу адміністрацію, потім у фонд підтримки підприємництва в область і... Таким чином отримали відшкодування відсотків. Брати участь у програмі часткової компенсації сплачених відсотків за кредитами можна не один раз, розповідають у фонді підтримки підприємництва. Керівник будівельної компанії у Лебедині планує подавати документи вдруге. Зараз питаюся я участвувати ще в одному конкурсі для отримання второго кредитування. Ще це не закінчилось. Буквально полгода воно пройшло. Тобто до октября місяця буду виплачувати цей кредит, але вже ведуться переговори з банком на отримання другого кредиту. У 2018-му підприємець отримав позику у 300 тисяч гривень. Замість 20% річних сплачує 4. Два конкурси пройшов, утвердили погашення відсотків. Тобто фактично государство 80, в пределах 80% відсотків наших гасять. За це время, коли я використовувався програмою, получилось у нас ще додати 4 чоловік роботників, скупити потрібне обладнання. Програма активно впроваджується у поточному році. Часткове відшкодування сплачених відсотків по кредиту фінансують всі 18 районів Сумської області та 9 об'єднаних територіальних громад. У цьому році вже відбувся перший конкурс, і районні, обласні, 11 переможців, 456 тисяч гривень вони вже за результатами першого конкурсу одержать. І ми в цьому році будемо активно продовжувати нашу програму. Уже на травень місяць у нас призначено другий у цьому році обласний конкурс. 23 травня відбулося засідання обласної конкурсної комісії, і в нас вже на цей другий конкурс вже є заявки від 11 підприємців по 11 бізнес-проектам, які ми будемо розглядати. До кінця року планують провести і третій конкурс, аби фінансова підтримка за регіональною програмою охопила якнайбільше малих підприємств. Ця допомога піде на користь всій Сумській області, тому що бізнес створює нові робочі місця, збільшує обсяги виробництва, обсяги продажу, наповнює місцевий бюджет, місцеву скарбницю, яка також використовується на потреби кожного мешканця і на розвиток соціально-економічної нашої Сумщини. Для отримання детальної інформації про можливість участі у програмі підприємці можуть звернутися до відповідних районних державних адміністрацій, виконавчих органів об'єднаних територіальних громад, Департаменту економічного розвитку і торгівлі Сумської облдержадміністрації та Сумського обласного фонду підтримки підприємництва.